Перебралися взвод розвідників з автоматниками і сапьорами. Всього 30 чоловік. Ну, а взвод на долоні. Можна було переконати те, що місце вибрали. Дуже він якось обніщав. Бо оті воронич, що я казала, власник Киржищева, коли оце він згадується монастир 1626 року, вони йому... Киржищевський монастир дуб 150 років. Ось такий дуб. Українка, українка, українка. І вирішили перейменувати. А так як 1411 року, ніхто мені, бачите, не задав питання там, коли ми були на тій джорі, то там де, як на моєму. І так само на цій горі, може ви побачите, потім я візьму. У верхівки це гір. Ну, виставка б'є вище, найвище місце. І попадали оце в ці лисини. І тому вони вважали, що на день їх окунули і сказали, все, їх нема, вірте в одного Бога Ісуса Христа. Це ж треба було змінити свідомість. Тому люди відмовитись не могли, бо силою хрестили, як ото там написано в літописах, мечем і вогнем. Але вночі плакали, приходили до цих капищ, просили пробачення своїх богів, приносили подарунки. Тобто і князь розумів, що це ще довго таке буде. І тому вирішили. Повабили різні такі замки, старі монастирі, якісь руїни. І він оце мандрував і замальовував. Залишив нам замок цього Понятовського Лопухіних з Корсуня. Також з Черкащини замки.